Очікування до сесії і результати. Що ви скажете по цій ситуації? Ситуація така, що я от багатьох депутатів не очікував такого відношення до оцінки роботи. Це мова навіть не про першого заступника. Це мова взагалі про діяльність органу місцевого самоврядування. Оцінка взагалі діяльності ОМС, вплив депутатського корпусу на прийняття рішень взагалі у громаді. Якщо дивитися на сьогодення по Варошу, саме там, де місто наведена військова адміністрація, у нас фактично є дуалізм. Чітко законодавство не прописано, де сфера відповідальності органів місцевого самоврядування, міський голова, заступник, виконавчий депутат, а де військова адміністрація. Більшість свої зараз всі функції щодо затвердження нормативних документів, це виконує військова адміністрація. Хоча підготовлює ці документи, всі формує ті проекти рішень ради чи виконкому, чи розпорядження міського голови, які потім стають нормативним документом за підписом міської адміністрації. Всі готує працівники. І на вашу думку, завершиться на цьому ця ситуація? Звичайно, не завершиться, тому що дехто, хто хотів це зробити, мети не досяг. І всім очевидно, це всі в кулуарах обговорюють, і мені розповідають, і я це сам бачу, це проходить з боку. Я думаю, ця сторона, яка це ініціювала, також це дивиться і робить якісь висновки, в тому числі аналізуючи мій зараз виступ. Чи буде у вільному доступі оці проекти рішення і результати голосування, щоб от громада, кому цікаво, могли побачити? Звичайно, це рішення буде. Буде опубліковано. Можливо, опубліковані проекти рішення. Рішення не буде, тому що його не прийняли. Проект рішення як такий. Я на сайті міської ради. А результати сьогоднішнього голосування? А вони, так. Да, за результатами сесії публікуються протягом одної доби, здається. Ну, до кінця дня воно буде опубліковано. Тут буде голосування, як у нас.